Черкаські депутати та громадськість домовилися опрозоритися. Міський голова разом із головами фракцій та активістами узгодили проект рішення електронних закупівель «Прозоро». Нагадаю, міські обранці ніяк не могли порозумітися через систему електронних закупівель. Різнилися два проекти ціновими порогами та наявністю чи відсутністю виконання робіт у заявці. Нині міські обранці узгодили єдиний проект, який задовольнив усіх. Зокрема, допорогові суми на товари і послуги починаються з 30 тисяч гривень, роботи від 100 тисяч. Система «Прозоро», упевнені депутати, заощадить ледь не 20% коштів з міського бюджету. Додам, запрацюють електронні закупівлі після депутатського дозволу на найближчій сесії. Ну, була надана пропозиція, яка знайшла підтримку у депутатського корпусу, у громадськості, у міського голови по створенню комісії, в яку будуть входити депутати Черкаської міської ради і представники громадських організацій громадськості, які будуть контролювати освоєння бюджетних коштів в нашому місті. Я сказав, шановні депутати, пора вже шукати розуміння і працювати для міста, а не піаритись, шукати, напевне, власні преференції і політичні амбіції. Я за «Прозоро» в повному обсязі. Я боюся єдиного, що буде невиконання робіт, не буде учасників, так як на сьогоднішній день є у місті Києві, у місті Львові, у місті Дніпропетровську.